Напередодні новорічних свят всі ми хочемо відірватися від буденності та повірити в диво. Дітям з їх уявою це робити простіше, а для дорослих казка вже зачинила свої двері. Та всі ми можемо вірити в людей, які своєю щоденною працею роблять те, що ми називаємо звичайним дивом. Як приклад, діяльність народного депутата України Андрія Кисельова. Напрямки його роботи надзвичайно різноманітні. Цього разу заходи, які відбулися за сприяння народного депутата, були присвячені питанням освіти. Андрій Кисельов в рамках соціальних ініціатив з самого початку роботи на окрузі реалізує програму «Досвідчена молодь – успішна країна». В актовій залі Мирноградської школи номер 10 відбувся захід, де були присутні керівництво міста, відділу освіти, а також директори шкіл. По большому счету, образование – это наше будущее. Дети – это наше будущее, и только на них мы должны надеяться в том, что с каждым годом в нашем городе, в нашей области, в нашем государстве все будет комфортнее, все будет лучше. И мне хочется, пользуясь случаем, вручить лист подяки Кисельову Андрію Миколаевичу, народному депутату України від Мирноградської міської ради, від відділу освіти Мирноградської міської ради, і висловити найтепліші слова подяки за його активну життєву позицію, вагомий внесок у створення умов для всебічного розвитку особистості дитини. Також під час заходу грамотами Верховної Ради України за поданням Андрія Кисельова нагородили директорів шкіл та начальника відділу освіти. І кожне нагородження зал бурхливо вітав оплесками. Адже це дійсно авторитетні педагоги, які дали знання кільком поколінням дітей. Сьогодні вони впевнені, що фраза «за знаннями майбутнє» перестала бути просто лозунгом. Настав час, коли освіченістю можливо проторувати дорогу в житті. А ще на заході нагородили учнів та вчителів, які брали участь у конкурсі «Нашому роду нема переводу». Цей конкурс був ініційований Андрієм Кисельовим з метою зміцнення родинних стосунків та збереження пам'яті своїх предків. За його умовами діти разом із батьками та вчителями створювали дерево свого роду. Я дуже вдячна Андрію Миколаєвичу, тому що ми з ним співпрацюємо вже 2 роки, і він ніколи не залишається байдужим до наших прохань. Цей конкурс, який було проведено, я хочу сказати, що діти відгукнулися на участь в цьому конкурсі. Звичайно, їм допомагали вчителі та батьки, за що їм дуже вдячна. Але ми не очікували от такого відзначення дитячої творчості. Для дітей це стимул. І я думаю, що конкурси, які будуть у наступному проводитися році, будуть більш масовими, більш творчими і більш результативними. Я дуже вдячна за те, що помічають, які творчі діти. Ми повинні цю творчість розвивати, і поки нам це вдається. Грошові премії отримали всі учасники, а кому найкраще вдалося дослідити свій рід та оформити сімейну історію у яскравий доробок, були приємно здивовані сумою грошової винагороди. Назва конкурсу дуже цікава, і ми дійсно не могли пройти мимо такого конкурсу. Ми довго думали, що взяти нам на цей конкурс, і вирішили взяти дерево нашого класу. Коли ви на нього подивитеся, ось воно, то там учні нашого класу. І уявляєте, яка це в нас велика родина? Діти, їх батьки, їх бабусі. Так що ми дуже раді, що ми взяли участь у цьому конкурсі. І оце свято сьогоднішнє нам так підняло настрій, що ми будемо іще приймати участь у таких конкурсах. Я считаю, что род – это важно для нашего, как для нации, так и для народа. У нас поднималась на уроки неоднократно такая тема. И вот, узнав об участии в конкурсе, мы решили принять участие. Для каждой семьи это было очень важно. Кто как, чем занимался, кто их бабушки, дедушки, прабабушки. Завершився захід на приємній хвилі. Від народного депутата бібліотека Мирноградського навчально-виховного комплексу отримала 177 примірників наукової та художньої літератури. Присутні педагоги висловили надію, що ці книги будуть підтримкою для учнів на шляху до отримання знань. Гармонійна дитина, гармонійна родина, гармонійна держава.
Цю інноваційну програму за ініціативи народного депутата Андрія Кисельова вже 2 роки реалізують у Покровську за допомогою унікальної методики «Піснезнайка». 2 початкових класи загальноосвітньої школи номер 12 були забезпечені навчальними посібниками для експериментального вивчення математики та природознавства. У нас зараз в 4 класі дуже складний матеріал з природознавства. Там є і Всесвіт, там є і планети, і зорі, і всі континенти, і океани. І дітям дуже важко засвоїти такий матеріал. І цей саме «Піснезнайка» допомагає нам в цьому. Я хочу сказати велике дякую депутату Верховної Ради Андрію Кисельову, тому що саме завдяки йому в нашу школу прийшов цей цікавий проєкт. Пустеля Сахара. Пустеля Сахара де? Де знаходиться? В Африці пустеля Сахара, так. Ой, а ну це що? А ну, Сашуня? Еверест. Еверест? А що таке Еверест? Що таке Еверест? Це найбільша гора. У світі. Завдяки «Піснезнайці» урок, на якому лунає пісня, став цілком реальним. Більше того, учні мають можливість співати, рухатися, танцювати і при цьому засвоювати новий матеріал. Вчителі кажуть, що сучасні діти мислять більш динамічно, по-іншому засвоюють інформацію. Тому до них потрібно шукати нестандартні підходи. І нова методика в цьому приходить на допомогу вчителю. Нам дуже подобається займатися програмою «Піснезнайка». Ми багато її узнали. Ми узнали, що є різні оболонки в землі, і вона у нас не схожа на всі планети. Проходять уроки цікаво і весело. Мені дуже цікаво займатися, тому що раніше я не знала, що є ще біосфера, літо. Сфера і гідросфера. На уроках природоведення ми танцюємо, поємо і читаємо. Вже перші хвилини відкритих уроків показали всім присутнім, що саме за новими підходами майбутнє. Добре показала себе «Піснезнайка» і на уроках математики. Якщо попередні покоління радянських учнів зазубрювали таблицю множення, то сьогодні її легко вивчити за допомогою знаменитої мелодії, на яку і поклали цифри. Цікаво, що в «Піснезнайці» якісні не лише посібники, але й музичний супровід програми. Всі пісні виконують народні та заслужені артисти України. Діти не лише отримують знання, але й розвивають естетичне сприйняття. Отже, висновки педагогів, батьків та учнів одностайні. Проєкт гідний для самого широкого втілення. Перевага «Піснезнайки» – це те, що табличка множення йде не зазубрюванням, як раніше було, а це все у процесі гри, в процесі танців, в процесі наспівування пісень. Ну і, звичайно, дітям це подобається. Да, діти? Да! Таблица множення, да, дуже легко запам'ятається на уроках. Знаю багато і ділення дуже добре запам'яталося. Мы даже не замечаем, как проходит быстро урок, и нам очень весело, и мы хотим еще. На завершення відкритих уроків помічник-консультант народного депутата переказала дітям вітання від Андрія Кисельова та передала його подарунки – робочі зошити з математики, яких бракувало для всебічної роботи з «Піснезнайкою». Завершальним заходом за сприяння народного депутата України Андрія Кисельова стала зустріч з колективом та студентами Покровського педагогічного коледжу. Під час урочистостей грамотами Верховної Ради України за заслуги перед українським народом було нагороджено директора педагогічного коледжа Олену Олійник та директорів 6 і 12 шкіл Покровська. Також на сцену за заслуженими грошовими винагородами цього дня піднімались і учасники Покровського конкурсу «Нашому роду нема переводу». Їх родові дерева гідно прикрасили сцену актової зали. Приємно, що серед учасників було багато малечі. Мені подобався цей проєкт. Я узнав більше про бабушок, дедушок, про мою сім'ю. У цьому конкурсі ми готувалися з сім'єю, папа, мама і сестра. Я вважаю, що потрібно проводити такі конкурси, щоб були всі раді. А ще під час зустрічі присутнім розповіли про те, як багато робить народний депутат для нашого округу та для педагогічного коледжу.
Зокрема, до свого 85-річчя за сприяння Андрія Кисельова навчальний заклад отримав комп'ютерний клас та лінгафонний кабінет, аналогів якому немає в Україні. Сьогодні наші студенти мають унікальну можливість напряму співпрацювати із закордонними студентами. Сьогодні, наскільки у нас обладнаний коледж, що є в нас можливість проводити і онлайн-конференції, і тим паче, маючи ось таке обладнання, спілкуватися із колегами за кордону. Я від імені усіх студентів, усіх викладачів нашого педагогічного коледжу хочу сказати величезне щире спасибі Андрію Миколайовичу за ту турботу, за ту допомогу, яку він нам сьогодні надає. Це дійсно неоціненний внесок у розвиток освіти. Всі присутні на заході висловили надію, що на цьому плідна співпраця народного депутата Андрія Кисельова з нашими закладами освіти не закінчиться. За досить короткий термін вже є позитивні плоди цієї дружби, а інвестиції в освіту ніколи не будуть марними. Адже щаслива країна – це країна гармонійних, інтелектуальних, всебічно розвинених людей. І вона починається з кожного маленького зернятка, що буде рости і давати свої плоди тільки у гарному середовищі.